Економіка України має зрости за рік мінімум на 5%. Наразі це одне з основних завдань уряду. Про це заявив Володимир Гройсман під час щорічної конференції Dragon Capital. Прем'єр відзначив покращення бізнес-клімату в Україні. Як доказ, навів дані рейтингу легкості ведення бізнесу, у якому Україна за 5 років піднялася зі 112-ї позиції на 71-ї. Для того, щоб інвестиції приходили, ми розуміємо, що потрібні зрозумілі правила і гарантії безпеки цих інвестицій. І тому ключові позиції – це проведення структурних реформ. Ми починали з змін освіти, медицини, пенсійної системи. Ми почали впроваджувати систему децентралізації влади, яка дає можливість сьогодні розвивати регіональну економіку і підвищувати конкуренцію між регіонами, що сьогодні дає вже свої позитивні результати. У мене немає сумніву, я думаю, що і у вас, і у ваших аналітиків, про те, що Україна має величезний потенціал до свого зростання.